Пан Сергій – житель Гуляйпільської громади. Чоловік приїхав до Запоріжжя, аби отримати буржуйку від волонтерів. Каже, через постійні обстріли змушений жити не в будинку, а у підвалі. Там і встановить піч, аби було тепліше. Там стоять постели, кровать зроблена. Все, ну, води туди принесли, на всякий случай їстиме, туди все спустили. Вдруг щось десь, що надовго це. Все необхідне у людей усіх пошти є там, заховане в погребі. Ну, щоб можна було, да, хоча б сутки просидіти, якщо навіть ось тебе прийшла бомбіжка, завалило здання, ти міг там спокійно сутки просидіти. Покуди тебе навіть сусіди. Інна Кинек разом із чоловіком та маленькою дитиною мешкає в Белинківській громаді Запорізького району. Розповідає, в її будинку встановлений електричний котел, але через віялові відключення електропостачання користуватися ним не можуть, тому подала заявку на отримання буржуйки. Наш будинок опалюється тільки електрикою, і так як зараз перебої по 6 годин, а бували по 12 і по 14 годин, то в зимову пору це, ну, дуже багато часу будинок. Вже стає холодним, і коли вдома ще маленька дитинка, то такі буржуйки – це просто знахідка, тому що, ну, хоч можна якісь придбати дрова або палети, так, або вугілля, і обігріти себе навіть в умовах, коли немає ні світла, ні газу. На базі центру Мазальтов, що у Запоріжжі, відкрили гуманітарний штаб, каже його директорка Інеса Носенко. На початку повномасштабної війни через кол-центр люди залишали волонтерам заявки на продукти харчування та медикаменти. З настанням холодів виникла потреба в буржуйках. До нас два тижні тому, навіть три тижні тому, звернулись на гарячу лінію близько 30 осіб, потім ця цифра вирівнялася і стало 35 осіб. Ми працюємо із представниками територіальних громад, які знаходяться тут у Запоріжжі, і працюємо з тими територіальними громадами, які вже з нами співпрацювали, які зверталися по гуманітарну допомогу. Три тижні тому ми отримали 30, а потім 35. Загальна кількість заявок була, і вже під час видачі, коли приїхали люди отримувати, прям просто на телефон почали поступати заявки, а можна ще, а ще там то Біленьке, то Гуляйполе, то Вільнянський район. І ми списали і написали нове замовлення нашим партнерам. Прийшло наше замовлення, нам додали ще 35 пічок, які люди отримують. Анна Червата, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.